Миколаєві в ніч проти 10 жовтня пролунало 10 вибухів. Місто обстріляли ракетами С-300. Чергова російська ракета пошкодила будівлю одного з університетів. Також нерозірваний снаряд опинився серед житлових будинків. Хлопець з Україною в серці. На Миколаївщині попрощалися із захисником Маріуполя. На Миколаївщині волонтери передали добровольчому батальйону пожежну машину. Котячі мрії. Миколаївський художник презентував мурал. У Миколаєві в ніч проти 10 жовтня пролунало 10 вибухів. Місто обстріляли ракетами С-300. Сусіди позвонили около часу ночі. Слава Богу, можна сказати, для такої картини легким испугом ми і сусіди відділилися. Тому що завжди ночуємо в підвалі вже на протяжении місяців трьох. Вот это был 10-й последний выстрел. И начался пожар тут. Пожар, мы не можем выйти. Мы видели, что начался пожар. Все соседи-то понимают. Но мужчины там повыходили некоторые. 30-40, потом стало все меньше, меньше. И потом только уже дым начал идти. На дороге валялось, я думаю. А ну, посмотри, что это такое валяется зеленого цвета. Я ее не могла поднять. Она как золото сделана. Вы еще и намагались ее подняти? Да, а нельзя. Я ее подняла и убрала с дороги. Лучше нету того света. Сильно горело, пламя высоком. Я с второго этажа увидела. В чергове російська ракета пошкодила будівлю одного з університетів. Обстріляно як житлові райони, так і різні заклади комунальної власності, державної власності та приватної власності. Інформація щодо жертв не надходила. Один з корпусів Національного університету кораблебудування, як і в чергове, влучила ракета. І знову це була ракета С-300. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Русские пытаются напугать нас, закидывают всякими сообщениями, бьют по инфраструктуре. Возможно, будет отключение света, но уже ремонтируется по всем областям, не только в Николаевской. У нас, кстати, нет попаданий тьфу-тьфу. У рідному селі на Первомайщині тіло загиблого зустріли живим коридором сотні людей. На цих кадрах капелан передає рідним Володимира Крижанівського державний прапор України, прапор полку Азов та головний убір чоловіка. Це на згадку. І хай ця згадка буде у вас вічною. А ми будемо молитися. Усе духовенство. Будемо молитися за його душу, щоб Господь прийняв у царство Боже. Ми не хотіли, щоб він ішов був військовим, але він хотів. Він хотів знайти своє місце в житті, він хотів бути військовим. А коли він пішов в Азов, він взагалі захоплювався. Був хлопчиком, простим хлопчиком, а став настоящим мужчиною. У лютому 2022 року Володимир Крижанівський був у відпустці, з якої його достроково викликали на службу, розповідає сестра Олена. Був впевнений, ворога поборять швидко. Він говорив, що вони там підбили там три танки, взяли 6 полонених. Він постійно так. Він взагалі був дуже скромним, ніколи не міг сказати «я». Ми з побратимами, що ворог деморалізований, вони відступають, ми їх тут розгромили, але все ж таки з 3 березня вже він на зв'язок не виходив, пропав зв'язок, ми знаємо, що Маріуполь потрапив повне оточення. Протягом березня Володимир Крижанівський зв'язувався із рідними всього 4 рази.
Розмови були дуже короткі. Мало розказував про війну, мало. Казав, мама, я приїду, я вам розкажу все, якщо... А зараз він не міг він розказатися, зв'язі практично не було. Все рівно на поверхні був, мене дуже, дуже мало ми його чули. Востаннє рідні почули Володимира 24 березня. Коли він перестав виходити на зв'язок, сестра почала шукати через побратимів. Заступник командира повідомив згодом. Чоловік зник безвісти. Потім вже, що вдалося з'ясувати, це були околиці міста Маріуполя. Трапилося це на початку квітня. Вони були на позиції і туди зайшли руські. На позиції було всього лише навсього троє. Мій брат, йому 26 років. Побратим з Азова 22 роки і нацгвардієць третій, йому 20 років. Рідні шукали Володимира всіма можливими способами та вірили, що він живий. Може, думали, полон, але зараз розуміємо, що мій брат би на це не пішов би, він розумів, що це ще гірші смерті. По татуюванням родичі опізнали загиблого побратима Володимира. Коли дізнались про це, звернулись до відповідної інстанції про проведення експертизи, говорить Олена. І дали таку відповідь, що є співпадіння ДНК. Мій брат був похований теж у Дніпрі, на Краснопільському кладовищі, як тимчасово невідомий захисник України. І лише зараз ми оформили всі документи, щоб могли його перепоховати тут вдома. Володимир Крижанівський був бійцем окремого загону спеціального призначення «Азов», про що мріяв, коли проходив службу у лавах Національної гвардії, говорить сестра чоловіка. Відразу загорівся і хотів туди, він захоплювався їхньою військовою підготовкою, їхньою силою духу, і він їх знайшов, все його побратими, тому що брат був таким патріотом, він читав історичну літературу, захоплювався козаками. Азов – це зараз вся країна. От тут такий Азов. І це бійці загартовані в сталі. Це герої. В те, що Володимир загинув, родина і досі не хоче вірити. Я до сих пір його чекаю живим додому. Я дивлюсь на його фото і чекаю його живим, що він повернеться зі служби. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільні новини, Миколаївщина. На старенькому зілі добровольці Шевченкова майже півроку гасили пожежі в громаді. Машину забрали з сусіднього селища Луч, підлатали та відремонтували. На ній виїжджали рятувати після обстрілів російських військ приватні будинки, заводи та поля. Ми взяли цю машину у поселку Луч. Вона там стояла в пожарній часті. Із-за того, що там були обстріли сильні, на ній не було так їздити та працювати. Ми не забрали її сюди, та на Шевченкова. Тут зробили та команду та свою, їздили та на пожари та тушили. Самоорганізований добровольчий батальйон перші місяці купував паливо для автомобіля за власний рахунок. Пізніше допомагали волонтери та місцеві жителі. Утім, бензину постійно не вистачало, тому що виїжджати на пожежі доводилось по декілька разів на день. За день бувало по 4 рази виїжджали, бували дні раз. Смотря від обстрілів. З топливом, так, були в нас та проблеми, його не вистачало. Брали, допомагали та волонтери, люди скидували самі та скидувались, оскільки це стара та машина, вона їла дуже багато бензину. Пожежна машина пошкоджена через прильоти російських снарядів, розповідає доброволець Олександр. Вже трохи як постаріла, вже не то. Потарапана, побита, була несколько разів під обстрілами, була в лучу під завалами. Дуже багато з неї роботи, а як так, рашисти стріляють постійно, то нам треба, щоб на ключ і поїхала. А то таке буває, що тяжело завести. І, впрочем, дуже багато недостатків. Від іноземних волонтерів пожежники отримали новий автомобіль. Їм провели інструктаж та передали транспорт на користування. Ця машина з Польщі передали волонтери та з Америки. Дізельна, хороша та машина, економічна. Вона більш нова, більш та сучасна, тим більше є та лебедки та повний привод.
І саме головний плюс – це дизель. Це вона економічна. Цей вид топлива є у нас, у фермерів. Завтра буде ще учення, щоб ми, коли, не дай Бог, ну, звісно, це пожар, виїхали і не теряли час, де що, щоб все було відроблено. Волонтери планують передати чоловікам ще одну пожежну машину, аби вони могли швидко ліквідовувати полум'я. Також на цих автомобілях добровольці зможуть розвозити місцевим жителям питну воду. Ми загнали дві тачки таких пожежних. Це допомога від American Ukrainian Foundation, який створений в Україні саме для допомоги українцям, українській армії, людям. Саме от вантажівки ці саме пожежні розраховані зараз на те, щоб допомагати з питною чистою водою. Підвозити для людей, які зараз немає. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Великий кіт в оточенні, яке приваблює кожного хвостатого мисливця, каже автор муралу Дмитро Слепуха. За його словами, творіння символізує втілення всіх мрій, чого він і бажає миколаївцям. Розповідає про витрати та розміри малюнку. Ну около літра, два літра, може би так, в общем, на цвіт і где-то от відро на грунт. Літрів 7, наверное, щоб підготувати стіну. Ну, так, где-то 2,5 і длина метрів 6, наверное, так, в общем. На створення муралу знадобився майже тиждень. В роботі використовувалися здебільшого акрилові фарби. Дмитро створив цей мурал на основі картини батька. Він, в принципі, життя працював врачом на скорій допомогі. І це у нього було як хобі, як його увлечення. Тобто, воно у нього виходило дуже здорово. Ну, я підхватив цю ідею у нього і почав її воплощати на великі об'єми. Потребувалось некоторі особливості, щоб уговорити жителів рисувати. Але після першого малюнку птиця-захисниця, зробленому на іншій стіні будинку, мешканці позитивно сприйняли ідею намалювати ще один мурал, каже художник. Місцева жителька Людмила називає малюнок талісманом і захистом будинку. Мешканці нашого будинку дуже вражені роботами художників. На фоні тих подій, які відбуваються в нашій країні, ця окраса, це наш настрій, це наша мотивація, це наша перемога. В створенні муралу «Котячі мрії» Дмитру допомагала Альона Мартинова, з якою наразі працюють над третім муралом з оберегового циклу. Всього в планах зробити 4 оберегові малюнки – по одному в кожному районі міста. Паралельно Дмитро й надалі планує реалізовувати інші творчі пориви. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.